Літо – найкращий час для відпочинку. Як і де відпочивають тернополяни та гості міста, дізнавалася Ірина Демчук. У кожної людини свій відпочинок. Одні надають перевагу активному відпочинку, інші люблять спокійніші місця. Звичайно, можна відпочивати всі 30 днів, але тільки активно. Психологи радять не витрачати усі відпускні дні за один раз. Оптимальною вважається двотижнева відпустка. Як особисто ви відпочиваєте? Хорошо, везде, на всій території України. Ви приїхали самі звідки? З Ніколаєва, теж з України. От тільки що їхала в поїзді, теж дуже багато з Львова, сім'ї з дітками. Ну, від моря теж не можна відмовитися. Оно літо коротке, навіть неділька, ну нічого. Ну, все лично, індивідуально. От кожної сім'ї. Я відпочиваю в подорожах по різних містам України. Зараз чимось займаюся. У мене зараз відпустка. Я з Харкова приїхала на файне місто фестиваль відпочити. Це моя перша відпочинок, перший мій цього літа. Вперше в Тернополі? Так. Я з Вінниці також приїхала на фестиваль «Файне місто». Вже була в Тернополі, місто дуже сподобалось, дуже гарне, рада приїхати сюди знову, побачити своїх знайомих. Надаю перевагу будь-якому відпочинку, активному, на море, все, що завгодно, аби якось гарно провести час з друзями, головне – компанія. Ситуація, яка нині на сході України, змусила пані Наталю з сім'єю приїхати до Тернополя з Маріуполя. Тут вони хочуть відпочити, ознайомитися з містом і його людьми. Я з Маріуполя приїхала відпочити сюди, побачити запад України. Дуже хочеться, хотілося завжди побачити. Ну, дуже рада, що приїхала сюди. Чи ви вперше тут в Тернополі? Перше, перше, да. Плануєте, які відвідати місця? Де будете? У нас маршрут, по-моєму, такий Яремча, Тернополь і Львов. От, 10 днів у нас всього лише. Відпочинок не повинен бути пасивним, проте, як стверджують психологи, в першу чергу слід прислухатися до свого організму. Якщо людина полюбляє відпочивати в нічних клубах, а не хоче ходити в гори, то не варто себе змушувати. А для декого навіть прогулянки узбережжям і спілкування з близькими – вдалий відпочинок. Пані Ірина, яка зараз проживає в Італії разом з чоловіком і дочкою, відпочивала в рідному селі. Я приїхала з Італії відпочивати, подивитися на Україну, на Тернопіль, на маму подивитися. Тернопіль – це дуже красиве місто, мені тут дуже подобається. Він і ква, а це мій чоловік Фабіо, він є волонтер Небесної Сотні, вони для України все дуже допомагають. Гарне місто Тернопіль. Я приїхала сюди на Україну 3 тижні назад до бабусі, відпочиваю в селі, файне місто, скучаю і кожне літо файно приїжджати сюди.